Жовтневому районному суді розпочинається засідання над колишнім директором парку «Дубовий гай» Олегом Комаренком. Його обвинувачують у службовій недбалості, яка призвела до смерті 8-річної Ані Ждан. Нагадаємо, 8 березня 2020 року у парку на неї впала 200-кілограмова дерев'яна скульптура ведмедя, завдавши смертельних травм. Під час засідання допитують свідка Дмитра Муца. Чоловік каже, того дня, коли на дівчинку впала скульптура, відпочивав у парку разом з власною дитиною. Були біля цих дерев'яних споруд. Ці споруди, вони були в лежачому стані, деякі зі споруд, саме ця маша і медвідь, декілька днів до того, коли у нас була попередня там прогулянка. Але в той день вона була встановлена, і поруч була встановлена ще більша конструкція, яка теж хиталася. Моя дитина залізла на сусідню конструкцію, вона почала розхитуватись, вона десь була ще в два рази більше, ніж Маша та ведмідь. Я побачив, що вона дуже небезпечна, різко зняв дитину. Дмитро каже, потім почув крики і побачив, що дівчинка лежить на землі, після чого викликав карету швидкої. Я віддаю дитину в одну сторону, обертаюсь в іншу і бачу те, що там люди сидять. Олександр Ждан держе голову Ганни, йде кров з носа, з рота, з ушей, череп м'ятий. В момент трагедії ніяких написів на деревах чи спорудах, чи десь про небезпеку того, що не можна доторкатися до конструкції або залазити на них, знаходитись поруч не було. Коментувати Суспільному перебіг судового засідання обвинувачений відмовився. На наступному, яке відбудеться 9 квітня, мають продовжити допит свідків, каже адвокатка родини Ждан Ірина Вишнякова. Ми закінчуємо наразі досліджувати докази сторони обвинувачення. Це вже знак на те, що ми переходимо до іншої стадії, яка буде дослідження доказів сторони захисту. У нас залишилося ще два свідки. Один прибуде на наступне судове засідання, прокурор має забезпечити його явку. З приводу другого свідку буде відомо на наступному судовому засіданні. Було важко спомінати ці події, але це треба зробити, щоб довести до кінця. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.